Чергова болюча втрата у Верхньокоропецькій громаді. 9 серпня 2024 року у селі Побєда Донецької області під час виконання бойового завдання обірвалося життя військовослужбовця, жителя села Лалово Валентина Омельяновича Ковача. Сьогодні знову все село приклоняє коліна перед великим чоловіком, який, залишивши родину, залишивши село, пішов захищати всіх нас на схід України. Пішов, щоб мир воцарився і закінчилася війна. У православному храмі села Лалово відбувся чин похорону та прощання з полеглим Валентином Ковачем. Чоловік народився 26 грудня 1972 року. Відстоював кордони та суверенітет держави заради сина та доньки, яких оберігатиме з неба. Ми маємо можливість спокійно спати, не журитися, що прилетить і розіб'є наші дома, наші села, ворожа бомба. Прийдуть воїни чужі і загарбають наші сім'ї, дома. Це дякуючи цим безстрашним воїнам. Був військовослужбовцем військової частини А-70-28. У пам'яті рідних назавжди залишиться добрим, хоробрим та веселим. Хлопчика і дівчинку, вони живуть в Німеччині. А так він дуже трудяга, та й золото не чоловік. Віддали останню шану бійцю та зустріли його живим коридором з квітами та запаленими свічками односельчани, рідні та побратими. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Схиляємо голову перед кожним захисником, який боронить нашу батьківщину. Герої не вмирають.